Президент України Володимир Зеленський здійснив візит до Республіки Філіппіни, де провів зустріч із президентом Фердинандом Маркосом Молодшим, яка стала першою в історії двосторонніх відносин. Глава української держави висловив вдячність президенту Філіппін за підтримку територіальної цілісності і суверенітету України, а також важливих резолюцій ООН, які засуджують російську агресію. We are very honored that you found the time to pass by the Philippines. I know that the crisis in your country has occupied all of your attention and all of your time, and it is a great pleasure to meet with you to discuss some of the issues that are common to our two countries, and hopefully find ways forward for both of us together. But once again, I wish it were under better circumstances, but I am happy that you are able to come and visit with us, Mr. President. Володимир Зеленський проінформував про відкриття посольства України в Республіці Філіппіни вже цього року, що має посилити співпрацю між державами. Президент України розповів про підготовку до першого глобального саміту миру та наголосив на важливості представлення країн Південно-Східної Азії на цьому заході. Філіппіни погодилися взяти участь у саміті. Також під час зустрічі обговорили питання двосторонньої співпраці, зокрема, забезпечення постачання аграрної продукції до Філіппін. Philippines, I'm sure not last. Thank you for this invitation, and we are very thankful to be in your country, and which supports Ukraine, our territorial integrity and sovereignty. Thank you so much for your big word and clear position about us, about this Russian occupation of our territories, and thank you on your support on the in your nations with your resolutions. Mr. President, I'm happy to hear today from you that you participate our peace steps to the peace. That's real thing, what really want our people, just to bring peace to our homes. Thank you for participation of peace summit. That's very strong signal. Like I said, we have for today more than 100 countries. I think it will be maybe not the last again, but the first very strong step on the way to peace. Нагадаю, що дипломатичні відносини між Україною та Філіппінами тривають 32 роки. Їх офіційно встановили 7 квітня 1992 року. Філіппіни підтримали нашу країну у голосуванні за резолюцію про територіальну цілісність України під час засідання Генеральної асамблеї ООН 27 березня 2014 року. А також рішуче засудили російську агресію після початку повномасштабного вторгнення. За даними Бюро імміграції Республіки Філіппіни, станом на травень 2024 року в країні проживає 95 українців.